Робитимемо місто комфортнішим та кращим разом. Саме з таким гаслом у департаменті цифрової трансформації запрошують доєднатись до команди комунального підприємства «Харківпарксервіс» бажаючих. Там відкрили вакансію «Консультант із паркування». Вже більше 2 місяців у місті втілюють життя реформу системи паркування. За часту, розповідає заступник міського голови з питань цифрової трансформації Олег Дробот, харків'яни не можуть самостійно розібратися в структурі і способах оплати. Ми набираємо таку команду і просимо всіх бажаючих обратитися в соціальні сіті департаменту цифрової трансформації, перейти по відповідальній посилці, заповнити форму і стати частиною цієї команди. Ми ищемо сьогодні молодих людей до 30 років, комунікабельних, з желательно з опитом роботи, або в сфері продаж, або в сфері спілкування з людьми, свободно володіючи українським і російським язиком, для того, щоб повноцінно оказувати сервіс харківчанам. Наразі набирають 9 людей. Вони пройдуть спеціальне навчання. Заявку можна подати до 19 червня. Далі консультанти вестимуть роз'яснювальну роботу. Пояснюватимуть, що плата відбувається через додаток «Е-паркування» – година 5 гривень, там можна й подовжити час. Також це можна зробити через «Приват-24» та відправивши СМС. Крім того, у водіїв є можливість придбати паркувальний талон на місяць. Наразі харків'яни активно користуються новою формою оплати за паркування, проте штрафи все одно є. Но при этом растет и количество штрафов за неоплаченную парковку. И, безусловно, это вызывает на первом этапе недовольство у водителей. И, как правило, оно связано с тем, что водитель не знал о том, каким образом, либо говорит о том, что он не знал, каким образом оплатить парковку. На сегодняшний день штраф за неоплаченную парковку составляет 100 гривен. Но в наших интересах, чтобы жители все-таки знали о том, как оплатить парковку и оплачивали ее в соответствии с теми нормами, которые сегодня действуют. Евгения Кутнова, Игорь Луханин, Харьковские известия.